Росія та режим Асада намагаються зачистити місце хімічної атаки у сирійському місті Дума, заявила офіційна представниця Держдепу Гізер Нойерт. За її словами, США отримали, цитую, достовірну інформацію про те, що російські офіційні представники разом із сирійськими чиновниками хочуть завадити візиту інспекторів місії ООН у Думу і позбуваються доказів застосування хімзброї. Нагадаю, фахівці прибули у Дамаск 17 квітня, але досі не мають доступу до місць хіматак у Думі. Напередодні невідомі відкрили по них вогонь.